За добу кількість хворих на COVID-19 збільшилась на 11 осіб. Одужало 15 жителів області, повідомляє Чернігівська обласна рада. Зокрема, два випадки COVID-19 зафіксовані у Варвинському районі, один у Новгород-Сіверському, два у місті Ніжині, один у Прилуках та два у місті Чернігові. Всі хворі лікуються амбулаторно. Разом з тим, до закладів охорони здоров'я з діагнозом COVID-19 госпіталізовано двох жителів Козелецького району та одного з Чернігівського. Крім того, ще 15 осіб одужало від коронавірусної хвороби. Загалом лабораторно підтверджених випадків COVID-19 в області на сьогодні вже 494, з яких 186 пацієнтів одужали, 249 осіб знаходяться на амбулаторному лікуванні, 43 хворих перебувають на госпіталізації в лікарні, 5 людей переведено на лікування за місцем проживання, 8 летальних випадків, 3 померлі особи із супутнім діагнозом COVID-19.